Наймасовіше вбивство в історії Бельгії. До півсотні людей міг убити священник, який одночасно працював медбратом у бельгійській клініці. Іво Попе в пресі охрестили «діаконом смерті». Наразі поліцейські знайшли беззаперечні докази його причетності до смерті 10 пацієнтів. Серед них його власна мати, двоє дідусів та тесть. Слідчі стверджують, вбивав переважно літніх людей, вводивши їм шприцем повітря у вени. Судова зала заповнена родичами ймовірних жертв. Я сподіваюся, нам колись вдасться довідатися, скільки ж насправді було жертв. Чому він скоїв такі жахливі речі? Це наші питання. Якщо не всю правду, то хоча б частково. Адвокат Іво Попе стверджує, навіть йому обвинувачений мало що розповідає. Це було давно, я думаю, він багато що забув і взагалі не хоче про ці події навіть згадувати. Іво Попе та всі його можливі жертви жили в цьому бельгійському містечку Менені. Тут усього 32 тисячі мешканців. Арешт тутешнього диякона приголомшив городян. Іво Попе нині 61 рік. Медбратом він працював більшість свого життя, а ось так служив у місцевому храмі. Правоохоронці дізнались про злочин від психолога, якому Іво Попе розповів, що вбив десятки людей. Після арешту диякон підтвердив і справді вбивав та, мовляв, робив це, аби полегшити страждання літнім людям. Утім, згодом від своїх свідчень відмовився.